Львівський муніципальний мистецький центр. Всім привіт! Мене звуть Вероніка Склярова. Я ініціаторка проєкту Art Therapy Force. Сьогодні ми закцентовано поговоримо про табір, який пройшов в Карпатах, про табір для підлітків, дітей і фахівців. І разом зі мною прекрасна команда, з якою ми це все починали. І я попрошу їх представитись, починаючи від Наталки. Мене звати Наталя Сіпенюк, я менеджерка ось цього чудового проєкту. Вибач, я не встиг зреагувати. Мене звати Григорій Семенчук, поет, музикант і один з музичних менторів табору. Передаю тобі. Наталя Шаповалова, лінійна продюсерка і менторка з акторської майстерності. Так, і Віктор Рубан, я є програмним директором проєкту саме Art Therapy Force і, зокрема, Art Therapy Force Camp для дітей. Так? Ну, на жаль, не всі змогли сьогодні бути присутніми з нами і з нашої команди. Також є Гала Козютина, яка була менторкою з відео, також Ярослав Войтенко з акторської майстерності. Кого ще? Найджел Рурі. Найджел до нас приєднається, трошки пізніше він доїжджає, добігає. Ось, що ще хотілося сказати. Насправді, ну, яка наша буде сьогодні зустріч, як вона буде побудована? Ми спочатку розповімо про проєкт про табір з дітками, який нещодавно ми реалізували. І це один з проєктів, яких і заплановані, які вже відбулись, які ще будуть відбуватися, про які ми розповімо вже в другій частині. І для того, щоб розповісти про табір, що хотілося важливо сказати, що коли ми його планували, ми розуміли про взагалі проекти, проект зцілюючу силу взагалі творчого підходу, роботи з мистецтвом, з розвитком компетенцій творчих також учасників. Причому це працює не тільки з дітками, це працює з дорослими, абсолютно аналогічно. Так? І насправді ми реалізовували багато різних проєктів до цього, про які ми розповімо трошки згодом. Але отакий от формат, який ми реалізували в Карпатах нещодавно, він відбувся. Ми його вирішили зробити не спрямованих лише на дітей. Тобто, ну, щоб ви розуміли, серед учасників у нас було 35-37 дітей віком від 7 до 17 років. Також було 15 супроводжуючих, тобто це люди, які з ними приїжджали, і це дорослі люди, які частково мають арт-терапевтичні компетенції, або педагоги, або просто батьки, або просто люди, які працюють як арт-педагоги, тобто в музичному мистецтві. Зокрема, з музичного мистецтва було з історії, викладач історії. Також була з нами. І таким чином ми планували, і окрім цього ще було, нас команда була 12 учасників команди. Чому ми зробили саме таким чином? Тобто команда з 12 фахівців, тобто наша проєктна команда, яка реалізувала цей проєкт, вона могла працювати не лише з дітками і підлітками, а також працювати з супроводжуючими для того, щоб, по-перше, їм допомогти трошки відновитися, також познайомитися між собою, тому що географія була з 8 областей. А також навчитися певним способом саморегуляції, певним способом взаємодії із, як використовувати ті компетенції, або ті медіа, або ті мистецькі напрямки, які вони працюють, також застосовуючи їх до відновлення. І чому ми ставимо акцент саме на відновленні в рамках і цього проєкту в таборі в Карпатах для дітей і підлітків і в наших активностях? Тому що зараз ми вже дякувати Богу, що, ну, не тільки Богу, як це розумінню, дякувати нашому розумінню, що ми починаємо говорити про те, що робота з травмою, вона є масивною, вона, ну, вже присутня. Тобто ПТСР – це не якась міфічне створіння. Насправді війна триває вже більше 8 років, вже 9 років, навіть більше 9 років. Так? І відповідно людей, яких це торкнулося і які відчули на собі досвід або руйнування, або насилля, або втрати, це дуже масивно. Просто за минулий рік це сталося, це, ну, ніби піднялося на зовсім інший рівень, і це, ну, реально торкнулося кожного на території України після 24 лютого минулого року. Можливо, саме тому це мобілізувало, як актуалізувало цей виклик, що треба
Ну, що кожен розуміє, коли мова йде про травму, кожен розуміє, про що мова. Тому що або сусіди, або люди, які внутрішньо переміщені особи поруч, або хтось на фронті з родича, або хтось отримав досвід. Тобто це безпосередній досвід, про який люди знають. Так? І відповідно, слово «травма» звучить, але працювати з травмою потім – це, ну, як, що значить потім, з якого моменту починати. Робота з травмою дуже потрібна, але окрім роботи з травмою, потрібна також робота по відновленню. Тому що я думаю, що кожен з нас розуміє, що таке не вивозити, як то кажуть. Ну, розумієте про що, так, з присутніх. До речі, дякую, що ви приєдналися до нас і наживо, і ті, хто приєднається до нас під час стріму. Так от, відновлення треба робити не потім, а вже зараз. І причому, чим раніше і чим системніше це відновлення буде відбуватися, на рівні відпочинку, на рівні якось просто усвідомлення свого вигорання, на рівні підсилення людей довкола нас, де би ми не знаходились, чи ближче до зони бойових дій, чи як це, в глибокому тилу, чи навіть за кордоном, відновлення потрібно всім, бо всі залучені. Це ця ситуація порушення кордонів, психологічно вона стосується всіх, хто себе ідентифікує українцем, незалежно від того, де він знаходиться фізично. Ось. І саме тому, коли ми планували кемп, ми обирали географію, це було 8 регіонів, а саме Сумська область, Харківська область, Дніпровська область, Запорізька область, Херсонська, Миколаївська, Одеська, Чернігівська. Тобто 8 областей, на які ми поширювали open call, за яким дітки і підлітки могли подати свою заявку, що вони хочуть приєднатися до цього табору. Ми через тиждень були змушені закрити прийом заявок, тому що ми отримали за 7 днів 970 з чимось заявок. І у нас було лише 35 місць. Ми змогли їх трошки збільшити до 37 місць. Насправді хочу, щоб взяти, трошки долучити більше, тому що самі розумієте, іноді це молодший, старший член сім'ї, який або не має можливості залишити, якщо це супроводжує. Тобто багато різних нюансів. Так от, і коли ми відкрили цю можливість і збиралися всі разом, ой, у нас... Ні, не ліг, це добре. Ми вирішили акцентувати саме на ресурсах відновлення і планувати цей час так, щоб і діти, і підлітки, і супроводжуючі навчилися, як з цими інструментами працювати, коли вони повернуться. Ну, щоб вони продовжили це підсилення і якось самовідновлення самостійно. В рамках цього кемпу я відповідав за... дуже важливих два моменти. Вся програма була побудована довкола роботи з акторською майстерністю і практиками з акторської майстерності та музикою, роботі з музикою. А решта компетенцій, решта дисциплін були доповнюючими. Так, і, зокрема, робота з рухом, з пластикою, те, за що я відповідав в рамках цього кемпу, воно було менш представлено, але тим не менше, я думаю, що ми зараз можемо подивитися маленький шматочок, який ми змогли реалізувати вже на фінальній стадії кемпу, працюючи з Григорієм, з Рурі, і також з Галою Козютиною, яка знімала. Ми зробили невеличкі імпровізаційні етюди, на які на підготовку у нас було лише 1.5 години, і попрацювати з імпровізацією, додати до цього взаємодію зі звуком, з музикою, так? І просто от як експеримент зняти, і щоб показати також самим учасникам, наскільки, що може вийти навіть з простої такої проби. Це не про
професійні працівники, просто своїм власним. І цей момент Григорій та Рурі грають наживо з ними. І в принципі з цих семплів, які вони заготували, додали вже під звучку відеоряду. Це Каміла, її вітання, якщо вона дивиться стрім також. Так, і що ще важливо, на чому хотілося наголосити, це загалом у нас навіть в назві звучить «Art-Therapy Force», тобто сила арт-терапії, але насправді ми беремо ширше в рамках цього проєкту, і ми працюємо в рамках те, що називається мультимодальний підхід. В чому він виражається? В тому, що коли людина навчається різним способом самовираження, з різним, роботи з різними медіа і способом самовираження, виразити себе, чи думку, чи рух, чи якусь там інтенцію, і вона розвивається одночасно в різних напрямках. Ну, тобто вона навчається різним дисциплінам, скажімо так. Це допомагає опанувати ширший спектр своїх власних здібностей, своїх власних можливостей. Ось, і тому я дуже радий, що до нас долучився Гриця Наталка, які зможуть розповісти трошки про їхню частину, з якою вони працювали, саме музика і акторська майстерність. Різьбу репухнастих. Це дуже важливо. Ну, я перш за все хочу розповісти про якусь свою персональну мотивацію участі в цьому таборі, коли Вероніка запросила мене взяти участь в цьому проєкті, то перш за все, за минулий рік я мав кілька різних проєктів, де ми працювали власне з дітьми і з підлітками над створенням якогось безпосереднього мистецького продукту. Я не знаю, чи це стосувалося якихось арт-терапевтичних практик, але власне це йшлося більше про продукт. І тут мені... Голосніше, так? Мене чути? Я просто в цю штуку говорю, в мене вже складається враження, що вам всім мене прекрасно чути. І, власне, коли Вероніка запросила, я подумав, що було би цікаво попрацювати ще, подивитися, як це працює з точки зору. Мені важливо це в назві цього табору слово «ретріт», та, тому що ми говоримо не тільки про терапію, а й про відпочинок цих дітей, які за останній рік, та й перед тим у них насправді нелегке життя було з ковідом і з усім, а тут ще й війна, і повномасштабна агресія. І тому я подумав, що це надзвичайно буде цікаво, і це завжди дуже вдячна праця, тобто яка дає щось не тільки дітям, а й дає менторам, які з ними працюють. По-друге, для мене було особисто важливо попрацювати з Найджелом Осборном, який до нас приєднається трошки пізніше. Це людина знана в музичній музикотерапії, який має свої методики, свої практики, і це можна сказати така легенда в світі музичної терапії. Ну і третя мотивація. Я собі згадав, що десь на межі своїх 16-17 років я потрапив вперше на ірпінські семінари творчої молоді. Хоча це стосувалося виключно літератури на той час, але для мене це якось теж було якимось таким визначним моментом, який повпливав на моє майбутнє. Я подумав, що тут я можу нарешті стати тим, хто теж, можливо, на когось повпливає і допоможе йому у розвитку якихось своїх навиків. Наша музична програма складалася з різних заходів. Метод Найджела полягає в роботі полягало в роботі з двома групами: діти і підлітки. Займалися ми окремо. І спочатку це був, як ми це назвали, така музична мандрівка музикою світу. Тобто Найджел навчав дітей. Ми спільно розучували пісні різних народів.
африканських, латиноамериканських, європейських країн. І це насправді дуже сприяло до такого згуртування і згуртування групи, навчання довірі до одне одного, тому що дуже деякі діти, деякі підлітки мали досвід заняття в музичній школі, деякі зовсім його не мали, і це для них було абсолютно щось нове. І звучання разом, насправді. Так, і звучання разом, тобто це ми вчили ці пісні, потім виконували їх разом, діти мали різні інструменти. Також потім ми перейшли до того вже трошки пізніше, коли ми запросили ці групи дітей і підлітків написати пісні самим. Тобто, і це теж так дуже сильно ангажувало усіх учасників в процес, і було надзвичайно цікаво. Ну і потім уже на фінальній стадії ми працювали трошки в менших групах за якимись такими персональними потребами. Наприклад, в мене була група дівчат, які захотіли створити пісню у стилі хіп-хоп. І ми цим займалися, також займалися. Можемо подивитися, да? Можемо послухати, що в нас вийшло. Ну, це не суперпрофесійний запис. Спочатку у стилі хіп-хоп. Це спонтанний гурт. Сусіди, ми три найкращі тіпи. Приїхали у камп, взяли кльовий камп. На тренінгу з Григорієм писали чіткий біт. Розкажемо історію, це буде справжній хіт. Арт-сусіди, арт-сусіди, танцюйте дорослі, танцюйте діти. Арт-сусіди, арт-сусіди, танцюйте дорослі, танцюйте діти. Сьогодні зачитаємо ми вам про Україну. Херсон, Одеса, та рідний наш Дніпро. Міста усі на світі, недоліків нема. Якщо ви не були у нас без так, то це дарма. Херсонські кавуни найкращі в всьому світі. Озера та пустелі дуже знамениті. На Одеське Чорне море з'їжджаються усі. Бабусі на привозі пахлава усім. Набережна довга і тільки у Дніпрі. Офіси славетні, знайомі нам усім. І ось ми всі зібрались у квартири під флажком. І зачитали речень вам під цей повільний трек. Арт-сусіки, арт-сусіки, танцюйте дорослі, танцюйте дітки. Арт-сусіки, арт-сусіки. Причому цей трек вони співали вже всі разом останній день і включали самі на вечірці спільні. Тобто прям... Ну, насправді це все створили вони. Тобто моя роль була тільки допомогти пояснити там якийсь мінімальний простий інструментарій, як це можна зробити. І це було, ну, надзвичайно цінно. Вони якось в це зразу включилися як в таку гру. При тому, що лише одна з дівчат до того займалася музикою, навчалася вокалу, а інші дві абсолютно ніколи не мали до цього ніякого стосунку. Також ми працювали, Рурі Осборн, син Найджела, працював ще з одною групою. Вони теж створювали такий хіп-хоп трек на основі українських народних мотивів, записували різні звуки. І також у нас була ще індивідуальна робота, тому що ми зрозуміли, що є інтерес в деяких учасників, які дійсно вже професійно займаються і музикою, і сольфеджо, в тому, щоб попрацювати над записом, над створенням пісні, показати, як відбувається цей процес. Ну, все, звичайно, в таких напівпрофесійних умовах, бо ми не мали якоїсь там студії, але
Ми можемо тепер Вероніку включити. Ну і просто варто сказати, що самі дітки підходили, якщо їм більше відгукувалися якісь із напрямків, вони підходили, казали, давайте ми ще це зробимо, це зробимо. І по суті, оцей кліп, який ми покажемо, він почався прямо з ініціативи. Так, по суті, та Вероніка мала вже якби готове напрацювання пісні. Вона показала її Найджелу. Найджел придумав гітарний акомпанемент цій пісні, і потім я додав якесь своє аранжування, а в результаті вони ще разом з Галою зробили музичне відео, і це вже якийсь такий... Одна з дівчат захотілася режисерку, до речі. Так, і одна з дівчат режисувала сама це відео. Штори світлами мали, світ без огнів, щастя і тепла. Граючи знову мої сни, міфами сюжетів грім забула. Що таке зв'язок, ім'я різне, марочо забудь окно. Холодний дощ чи теплий сніг, моє життя це світ проти. Пробувати, як в якому ключі вийшло. Так, ну і власне, що, які я для себе зробив висновки після роботи в групах і після персональної роботи. По-перше, одразу було, коли ми, наприклад, починали роботу в оркестрі, то зважаючи на те, як конкретно кожен учасник ангажувався, як він обирав собі навіть інструмент. Можна вже було діагностувати його емоційний стан і розуміти, наскільки він готовий бути включеним, наскільки він зацікавлений взагалі в тому, щоб якось працювати в групі. Ну і також уже ми займалися майже щодня, тобто наприкінці табору у нас вже, по-моєму, не те, що не стояло питання, що хтось не хоче грати на інструментах, а були там вже й конфлікти, що я хочу на цьому інструменті, а я на цьому. І, ну, як мінімум, те, що ми старалися абсолютно не робити ніякої змагальності з цього, не робити, працювати на якийсь спільний загальний результат. Підліткова група написала, по-моєму, 2 чи 3 пісні разом. Наша дитяча група написала теж 2 пісні разом. Тобто, і навіть коли ми вже прощалися, їхали вже на вокзалі в Славському, діти продовжували писати пісні. Тому, ну, я вважаю, що це такий достойний результат. Я вже багато говорю, на мене вже це віддаю цього волохатого. І також, щоб додати до слів Григорія, що ми справді рухалися за ініціативою, за імпульсами самих учасників. Це, в принципі, основний принцип був нашого, в принципі, основний принцип, дублюючи слова. Це був основний принцип нашої роботи, щоб всі обставини створити для того, щоб справді рухатись на відгук, ну, відгукуватись на пропозицію, на інтенцію, на рівень бажання того чи того, щоб також повернути до цього контакту з моментом вибору, ну, сприяти, заохочувати саме вибір, саму проактивну позицію певного учасника. Ну і так само було. Він чує нормально. Так само було і з акторською майстерністю.
В принципі, ми всю програму будували, щоб це були акторські тренінги для двох груп різні. Для дітей це більше про командність, про фокус, про концентрацію. Для підлітків це все ж таки більш такі ґрунтовні речі про партнерство, про дослідження свого емоційного спектру, про можливість відкривати свої емоції через якісь театральні методики. І на одному з наших тренінгів також ми почули від групи підлітків, що було б класно зробити щось, да, якийсь перформанс, якийсь такий виступ, щоб вони могли мали змогу також вийти і публічно щось сказати. Ми почали якби з ними також в цьому напрямку працювати і... З підлітками у нас виник такий перформанс «Бути чи не бути» про самоідентифікацію, про теми, які їх турбують. Це визнання свого місця в суспільстві, про комунікацію з батьками і старшими. Вони самі писали тексти і створювали етюди на ці теми. Да? І буквально да, за один день ми зібрали такий перформанс, де вони всі абсолютно прийняли участь і змогли поділитись чимось, чим вони казали, не могли навіть поділитись іноді з близькими людьми. Для них це стало важливо, вони відкрились, вони довірились, ми створили таке середовище, в якому вони могли сказати те, що їх турбує в їх соціальному житті. І насправді це дуже цікавий, дуже важливий досвід, тому що переважна більшість ніколи не мала взагалі жодного акторського досвіду. Багато з учасників боялись загалом там публічного виступу, наприклад, да? Але вони цим загорілись, вони працювали командно, команда їх підтримувала, вони всі бачили, що всі тримаються один одного, і насправді для них це такий був момент, в якому вони відкрились один перед одним ще більше, перед нами, який їх ще більше згуртував. А молодша група так само, в нас був маленький така маленька замальовочка. Ми робили з ними тварин і більше працювали над пластикою, над якимось голосовим пошуком, якби не вкладаючи туди їхні якісь, ну, скажімо там, переживання, да, тому що у дітей все ж таки трошечки інша потреба. Але тим не менш вони могли проявитись також, вигадати, нафантазувати щось казкове, нафантазувати те, що вони бачать, те, що вони уявляють в запропонованих обставинах Карпат. І у нас такий теж вийшов публічний виступ «Хто живе в Карпатах?». Ми його так назвали, це така була маленька замальовка. З цікавого, що навіть ті, хто мали досвід окупації, ну і працювали з темою, яка найбільше їх турбувала. Як виявилось, тема, яку вони зробили фінальною виставою, була тема стосунків в школі. Mm-hmm. Що попри всі ці складні реалії, які проживають, тим не менше, все одно для них у цей момент взаємодії з старшими, взаємодії з структурами, освітнім процесом, зокрема, виявився більш травматичним, більш якимось складним. Ніж навіть досвід, ну який дехто, ну доволі жахливий досвід, про який воно розповідало також. Да. І що було для мене також таким цікавим відкриттям, коли молодші, ті, які дивились виступ підлітків, вони кажуть, ми після цього пішли в кімнати і ми розмовляли дуже довго, ми розказували одна одній якісь історії також, які нас турбують, і кажуть, що ми там наплакались, наревілись, але ми так відкрились, да? Тобто коли 11-річні діти кажуть, що вони відкрились одна одній і розповідали якісь історії персональні після перегляду вистави, ну це насправді дуже такий потужний момент і дуже важливий, і це для мене було неочікуваним таким відкриттям, тому що, ну,
коли учасники, ясно, вони якби вносять, а от коли глядачі навіть такого молодшого віку так на це реагують, значить вийшло достукатись навіть до них. Тому це було... Що найбільше тебе здивувало? Що мене найбільше здивувало? Так. Як за один день можна зробити півгодинну виставу з людьми, які не знають, що таке театр. І успішно йдуть, довіряють, запам'ятовують, роблять, імпровізують, намагаються. Тобто, причому ми, ну якби... Ми, коли працюємо в своїй методиці, ми не як в театрі, там, ми не виставляємо ти піди сюди, як деякі уявляють собі театр, якщо тут є люди, які, можливо, не всередині цієї професії, ми даємо якби простір для власної творчості, для імпровізації, для пошуку, да, і, власне, коли люди йдуть в цей пошук, не розуміючи, що треба шукати, ну, це дуже класно, коли і вони самі відкривають щось нове в собі, і це насправді дуже цінно. Ми зараз подивимось на цей перформанс, ми взагалі подивимось автор-муві всього кемпу, ну, це такий драфт автор-муві. І я просто хочу сказати, додати до всього, що ми йшли з точки горизонтальності в команді, в будові всього кемпу, і діти це відчули, і, власне, цей момент відповідальності, він був найголовнішим, відповідальності за власні кордони. І власні кордони – це була така важлива тема цього проєкту, не лише для дітей-підлітків, а й для дорослих, які приїхали як супроводжуючі, так і для нас. І, ну, власне, я думаю, що так. Можемо подивитись і далі послухати учасників. Веселость началась уже в поезде. Здесь взрослые люди не ставят подростков ниже. Ожидания не то, что перевершили. Мне очень понравилось. Даже не надеялась, что найдут друзей. Зараз ми всі, і дорослі, і діти і різного віку, і взагалі різні верстви населення, ми знаходимося під таким перманентним стресом. Музика, театр, драма може регулювати це все. Це не звичайний кемп просто для дітей, а у нас супроводжуючі куратори, які з дітьми працювали, теж мали свою навчальну програму. І вони мали лекції, воркшопи, і також могли відвідувати разом з дітьми лекції, воркшопи своїх колег. Я працював з дітьми. Компонування, пісні. З підлітками ми почали розділилися на групи, і кожна група займалася якимись своїми окремо завданнями. В моїй групі були дівчата, які захотіли зробити хіп-хоп-пісню. Ще раз давай перепишемо другу частину, так. Сьогодні зачитаємо ми вам про Україну, Херсон, Одеса та рідний наш Дніпро. Міста усі в нас різні, недоліків нема. Якщо б вони були у нас в гостях, то це дарма. І паралельно так само працював з Веронікою, яка записала пісню з допомогою Найджела, який підібрав мелодію на гітарі. Ми робимо дуже багато вправ, в основному такі вправи, які могли об'єднати учасників, згуртувати їх в такий дружній колектив. У нас немає жодних конкурсів, є багато творчих завдань, але при цьому немає якихось оціночних суджень, що там, а ти краще, а ти ще краще, це перше місце, друге, третє. І наша місія в тому, щоб тільки допомогти бути цьому вираженим, цьому світі безпечно. Дуже сильно відчувається, наскільки всі розкрились під час перебування тут. Багато про місце, ми хотіли, щоб були навколо гори, бо такий якийсь умовна назва цього табору – це інхейл, вдих. Ми хочемо вдихнути і творчість, і свободу. І цей вдих має бути в екологічному місці, в екологічному просторі. Ми
цей момент, що є безпечний простір, навіть на нашій території, яка під загрозою постійно знаходиться, хоч трошки перевести водиться, вже дуже допомагає нам. Як можна якісно, м'яко, лагідно працювати з травмою, ну це супер важливо. Це, власне, головна мета цього табору. Веселість вже почалася. Так, я просто хотів вам, ну, трошки аналізувала. Насправді ми робили невеличке інтерв'ю на початку кемпу, а також робили анкетування і самих діток на, ну, в останній день перед виїздом, а також робили анкетування супроводжуючих всієї команди. І також робили, надсилали анкету батькам через тиждень після кемпу, щоб вони могли дати. І Маргарита, яка допомагала нам з психологічним супроводом, була з нами, вона проаналізувала ці дані. Я хотів вам трошки зачитати аналітики, ну просто щоб сказати. Всі діти відмітили загальне позитивне враження від перебування в таборі та висловлюють бажання повторної участі. Ну, вони всі писали, хочемо ще. Дайте знати про наступні табори. Вподобання до різних видів активностей. Акторська майстерність в молодшій групі – це чверть. Їм дуже, дуже заходили, вони хотіли. Старша група – це майже, ну, близько 90%, тобто майже всі. Тілесна та рухова, руховий рух діти не згадали навіть. Старші вони більше, як близько 20%, кожен п'ятий, можна сказати. Потім музична 18%, відеомейкінг та монтаж 10%, колективні фізичні та святкові активності, прогулянки, творчі вечори тощо третина. Малювання та прикладна творчість – це 10%, і всі активності сподобались також 10%. Ну, це якщо взяти 100%, він розбитий, тобто це не від загальної кількості, а якщо кореляція між, ну, скажімо так. Тобто серед старших це акторська і тілесна. Ну, от, в принципі, це основні види, які зайшли. Всі решта, вони розподілилися. Для молодшої групи розподілилися рівномірно. Плюс-мінус. Найбільша акторська якраз зайшла. Що ще хотілося сказати? Найбільшим корисним в таборі з точки зору дітей було спілкування з друзями, фізичні активні ігри, походи, творчі заняття, відпочинок та розваги. А для старшої групи це 50-50, тобто це комунікація, спілкування, нові друзі, і ще 50% це нові знання, можливість творчої активності. Що цікавого відмітили батьки, які проговорили, що 98% батьків зазначили, що зміни позитивні в фізичному та психоемоційному стані. Тобто зменшення тривожності, спокійність, емоційна стабільність, більша врівноваженість, підвищення уважності, концентрованості, зацікавленість до нових видів діяльності. Вони почали питати, що можна, ну, якось чомусь вчитися, можна якісь класи записатись. Чуттєвість та емоційна теплість до рідних з'явилася і відновилась, покращилась. Відчуття впевненості та гордості за себе, покращення сну та апетиту. Інтерес та мотивованість до навчання, відчуття внутрішньої сили та енергії, встановлення нових соціальних контактів, тобто нових знайомств, друзів, та розширення кола спілкування. Вони майже всі продовжили спілкування між собою. У нас навіть створився з їхньої ініціативи. Вони створили собі чат, до якого потім ми вже просились доєднати, щоб ми могли також з ними комунікувати. Але це була їхня проактивність. І серед найважливіших здобутків дітей батьки відмічають можливість спробувати себе у нових активностях, розширення навичок взаємодії з іншими у безпечному просторі, розвиток вміння вирішувати конфлікти. У нас навіть останні 2 дні було присвячено цьому. Тобто у нас ми навіть пояснювали їм, як працювати з хейтом, що таке газлайтинг, як уникати булінгу, як вибудовувати стосунки між собою, щоб більш активні не пресували менш активних, і навпаки, як вчитися комунікації. Потім можливість проявити себе, подолати внутрішні бар'єри, розвиток відчуття впевненості в собі, розширення кола перспектив майбутнього. Це також, ну, ми підняли цю тему, хто ким хоче бути, як розвиватися, чи мистецтво і творче самовираження для них є шляхом чи ні, яким чином. Також досвід публічного виступу та самопрезентації, можливість відпочити, емоційно розвантажитися і, знову ж таки, нові друзі, розширення кола живого спілкування.
Тобто це вже діти розповідали батькам, а батьки це, ну, це вам цитую просто з анкети, те, що батьки написали. Ось, як на мене, це справді, як Даня там каже, перевершили наші очікування. Да. Для нас це також було, ми не закладали ці всі речі одразу в програму. Ми хотіли принаймні дати можливість відновитися і переключитися, ну, повернутися до контакту з собою. Це була основна ідея цього кемпу. Щоб вас вже не якось не перевантажувати інформацію, ми хотіли, щоб у нас хоча б півгодинки було на спілкування з вами також і на ваші запитання і відповіді. Віктор, можливо, ти ще розкажеш трошки про плани? Там. Насправді, щоб зекономити наш час, у нас нещодавно вийшов стрім з Людмилою Мовою, яка є також нашим експертом, головним з наукової методичної роботи. І ми разом з нею, разом. А? Так і подвійно. Я просто бачу Оксану і одразу так разом, не разом. Разом. Так от, ми разом працюємо над цим, і ми записали нещодавно стрім якраз про плани загалом, тому що ми хочемо розвивати не тільки проєкт в форматі ретрітів, а також підсилювати фахівців, тобто формувати більше фахівців, які здатні працювати там, де вони є, чи працюючи в школі, чи працюючи у вузах з арт-педагогами і митцями, чи також працюючи вже соціальними групами або волонтерськими організаціями. Просто так побіжно скажу, але ви можете більш детально подивитися в цьому стрімі. Він у нас, здається, є на цьому сайті також в матеріалах. На сайті чи ні, на сайті буде опублікований за пару днів. Він є на наших соціальних каналах, на Ютубі та Фейсбуці, можна переглянути стрім. Чому? Тому що в цьому стрімі ми говоримо не тільки про програму активності, чому ми її так структуруємо, а також про зловживання терміном або визначенням арт-терапія. Зараз дуже багато хто береться, давайте от терапевтувати, і називає словом терапія те, що цим насправді не є. Ну, дуже часто спекулюють з цим. Це добре, що розуміють цінність і важливість цього моменту, так? Але для того, щоб працювати екологічно, треба розуміти екологічні рамки і що можна до чого застосовувати, що ні, і так далі. Ми там просто більш детально про це розповідаємо в цьому стрімі. Три рівні активностей наступних, які ми хочемо імплементувати в рамках цього року, в рамках програми психоемоційного відновлення українців. Ну, тобто ми її саме визначаємо не ментального здоров'я українця, а психоемоційно. Тому що ми хочемо говорити про тіло, про тілесність і про об'єднаність нашої ментальної, когнітивної сфери з нашими емоційними тілесними процесами. Це дуже важливий момент, який часто проскакується. Так? Так от, перший рівень – це якраз ретріти, на які ми зараз фандрейзимо. Ми шукаємо кошти для того, щоб їх реалізувати. Цього року для дітей і трьох вікових категорій, не двох, вже, а трьох. Також для ветеранів і також для волонтерів. Тому що ми розуміємо, що ми не можемо взаємодіяти з усіма групами, але принаймні цих три напрямки, вони є дуже важливими, вони потребують підсилення вже зараз. Бо волонтери вигорівші, ветерани теж дуже потерпають від неінтегрованості, тобто з інтегрованістю до суспільства також треба працювати. І мультимодальний підхід, він працює дуже добре в цьому. Тобто це ретрітний формат, це також програма таких от трьохденних інтенсивів, які ми опрацювали з військовими, які ми започаткували як курс підготовки інструкторів першої психологічної допомоги для військових. І ми вже отримали навіть підтвердження НАТО в Україні, тобто місії НАТО. Вони затвердили цю програму і теж рекомендують її для роботи з військовими, які повертаються з фронту на ротацію. Ми з ними працювали, і ми попрацювали вже з Людмилою, з Родіоном Григоряном, який ініціював цей проєкт. Ми вже попрацювали з 450 військовими, які потім повертаються на фронт і діляться інструментами саморегуляції, роботи з кризовими станами, з панічними атаками, попередженням суїцидальних патернів поведінки, також підготовкою до критичних обставин, критичного стресу, тобто до бойового завдання, або повертаючись з нього, як повертатись до себе.
І також про контакт з тілом і саморегуляцію, як для його більшої сталості. Ну, для попередження також ПТСР, для зменшення цього моменту переходу до стану, те, що називається ПТСР. Ми адаптуємо зараз цей курс, який ми працювали з військовими, до потреб різних цільових груп. І ми плануємо 7 таких виїзних групових тренінгів триденних. Інтенсивів, так. Щоб працювати з групою в 45-50 людей, саме конкретного спрямування, адаптуючи цей протокол або техніки, які ми використовуємо для потреб саме цих, чи це волонтери, чи це соцпрацівники, чи це арт-педагоги і викладачі, чи це конкретні групи, специфічні групи фахівців, або також це стосується... Як так сказати? Через те, що зараз започаткували програму ментального здоров'я українців, і в це намагаються включити дуже багатьох людей, які не мають відповідних компетенцій із міністерства, з різних міністерств культури і інформаційної політики, Мінсоцполітики, МОЗ і так далі. Так? Є люди відповідальні за цей напрямок, і ми також пропонуємо, у нас буде круглий стіл з міністерствами в травні, на якому будемо презентувати програму для початку співпраці, щоб людей, принаймні, які будуть курувати цей напрямок, дати їм відповідні компетенції, принаймні, зрозуміти, що це таке, як працювати навіть в оточенні довкола них, щоб коли вони будуть складати програми або будуть контролювати певні процеси по імплементації, по впровадженню цих заходів, щоб вони хоча б розуміли, що воно таке, як з цим. Ну, що, чим відрізняється терапія від відновлення? Чим відрізняється кризовий стан від вже переходу до те, що за межами кризового стану, то що називається акцентуація, або певні вже патологічні зміни, або розумієте, не розумієте, про що я. Ну тобто, як в цьому всьому спектрі роботи з травмою, упередженням, вигоранням, ПТСРом і так далі, як в цьому навігувати, принаймні мати необхідні там знання і компетенції хоча б по саморегуляції. Ну і через це вже розуміти, що це, як з цим можна працювати. Тобто цих 7 виїзних ми плануємо цього року зробити, і також ми плануємо започаткувати, вже будемо анонсувати наступного тижня Open Call, набір в 2 сертифікаційні групи, тобто сертифікаційна програма по підготовці фахівців в методі мультимодального підходу і терапії творчістю, яка буде тривати півроку. І ми плануємо, що одна група буде стартувати і працювати в Кропивницькому. Ну, як працювати? Це раз на півтора місяці буде відбуватися зустріч, в рамках якої 3 дні люди працюють і опановують різні техніки, які використовуються в терапії саме. І ця сертифікаційна програма буде відкрита і для людей, які мають терапевтичний досвід, і для митців. Тому що компетенції обидві дуже важливі, і ми будемо їх формувати з іншими фахівцями в рамках цих 5 модулів по 3 дні протягом 6 місяців. 6-6,5 десь воно буде тривати. Це основне. Окрім цього, ми будемо готувати методологічні матеріали, які ми будемо шерити, поширювати довкола. І ще один момент, на якому я наголошую в стрімі і про який хочеться сказати, що неможливо опанувати методи терапії творчості або роботи з терапевтичним цим протоколом через онлайн або через інформаційні матеріали. Це має бути жива робота. Так само, як гарний такий приклад. Знаєте, що таке протокол Марчу? Ну, це в тактичній медицині от протокол, за яким що треба робити, коли у людини там пошкоджена, або там крововилив відбувається, там або кінцівка травмована, або щось прилетіло, або щось сталося. Да? В цього протоколу є дуже важливий момент, що його не матеріалів відео дуже багато, але. Вау, that's what radical. Це було радикально. Тобто, можна інформації багато, але щоб накласти жгут, ти маєш його спробувати накласти різним людям з різним тілесністю,
має людина, яка розуміє на цьому сказати, ні, тут людина стічає кров'ю. Ну, на жаль, якщо ти так накладеш, з тілом це працює настільки, з психоемоційними процесами це працює ще тонкіше. Тому оцей контакт наживо і робота спільна, в якому 90% практики і 10% інформації, ми його і намагаємось також впроваджувати. І, на жаль, у нас є певний спротив від великих структур, які цим займаються, тому що легше все відзвітувати, закрити, коли ти там роздав всі матеріали, охоплення велике, багато людей подивилися, перегляди можна перевірити, але потім може це погано закінчуватись для людей, які отримують або досвід ретравматизації, або досвід травматизації завдяки терапії. Ну, що ще гірше буває. Таке буває. Тому заохочуємо вас долучатися також до наших активностей. І якщо вам цікаво це дізнаватись про це, всю інформацію ми публікуємо на нашому сайті. І перед тим, як завершити, я також хочу сказати, що окрім терапевтичного аспекту, є дуже багато інших форматів роботи по відновленню і по застосуванню роботи з творчістю, самовираженням для долання наслідків війни. І, зокрема, про це може більше розказати Вероніка, Гриць, Наталя. Хто візьме слово, просто проговоріть. Хто перший підхопить? Вітя, хто візьме? Ні, я просто ж не хочу теж забагато. Я ще хочу додати до стратегічних наших напрямів діяльності. Ми ще будемо робити таку велику адвокаційно-маркетингову компанію щодо, власне, цих термінів, словників, що таке психоемоційне здоров'я, чому воно так називається, арт-терапія, мультимодальні підходи. Знову і знову треба нагадувати людям, що це нормально, займатися своїм психічним здоров'ям, це не означає, що ти псих. Я не думаю, що цій аудиторії треба розповідати, що це нормально, але в масштабах країни це дійсно необхідно. Відновлення – це як чистити зуби. Це, ну, по суті, відновлення… Гігієна. Гігієна, психологія – це не тільки про долання кризових станів, це також про розуміння цих процесів. І навіть якщо ви розумієте, що ви в комфорті з собою, в балансі з собою, просто знати, як допомогти тим, хто поруч, або як реагувати на обставини, які несподівано відбуваються довкола вас, чи в навчальному процесі, чи в робочому процесі, в колективі, чи в проєкті творчому. Це дуже-дуже важливо знати. Ось тому це стосується всіх. Я лише додам і не буду давати вже Наталці і Грицю мікрофон. Перейдемо до питань. Єдине, що я хочу додати про наші проєкти. Насправді, проєкт «Therapy Force» почався влітку минулого року з таборів для митців, українських митців в Хорватії. Ці табори були ініційовані, ну як, частково вони були ініційовані хорватською стороною. Я була на позиції Наталки, як лінейна продюсерка, фандрейзерка і організаторка цих таборів. В Хорватії це були дійсно такі теж ретріти, і в яких Найджел Осборн, з якими там познайомилась, музичний терапевт, мав працювати з українськими митцями, мисткинями, з їхніми дітьми. І я йому запропонувала одразу проводити освітні, як додати до цього освітню складову. Власне, ці два кемпи, через них пройшло більше 100 учасників, частина з яких також доєдналася до нашого проєкту. Це такий був фундамент, можна сказати, щоб зібрати свою аудиторію. Віктор там теж був, проводив прекрасні ранкові тілесні практики. Наталка теж була як учасниця. І цей табір дав основу взагалі проєкту Art Therapy Force. Проєкт складається також з методичних матеріалів, якщо там навести на матеріали, то там є лекції, є унікальні перекладені статті, словник ще не дивіться, він наповнюється, ну і все у нас так трохи на стадії наповнення, але це круто, це означає, що попереду широкий шлях і довга дорога. Якщо навести на проєкти, то теж буде видно, що Найджел у Львові вже прочитав такі 4 фахові лекції, які є доступні, зробив якийсь там цей фестиваль новорічних пісень, які можна подивитись і зрозуміти, власне, метод роботи, як Найджел працював тут в притулку на Лавандівській у Львові та в Харківському. Вони не запізнюються, тому що вони працюють над створенням монстр-опері. Я розкажу, Вітя. Добре, вибачте.
сказала, що ти будеш скорочувати. Я скорочено розкажу. Я скорочено розкажу те, що було, власне, те, що зараз відбувається. Те, що було, Найджел працював в Харкові в дитячій лікарні, в онковідділенні, в гематологічному відділенні з студентами консерваторії харківської, які зараз продовжують ходити туди в лікарню, працювати з дітками. Це взагалі прекрасна співпраця з Владою Євсеєвою, з якою ми теж познайомились на таборі. Юлія Ніколаєвського, це деканка Харківської консерваторії. І, власне, наразі Найджел у Львові. Ми працюємо над двома такими мистецькими проєктами. Перший суто мистецький – це вистава про Лесі Українку в Театрі Лесі Українки, яку ставить Ленко Довічки, ініціаторка цього табору і композитором, якою є Найджел Осборн. І також Найджел працює в Львівському національному університеті, має піврічний курс по вибору для бакалаврів і магістрів, студентів. І разом вони створюють «Монстр опера», яку придумав Вітя. Це така опера про дитячі страхи на основі текстів Шекспіра. І це діти військовослужбовців, це львів'яни. Я думаю, що це такий дуже цікавий проєкт, який, прем'єра якого буде 9 травня у Львові. Теж деталі будуть відомі на наших сторінках, якщо комусь цікаво долучатись до цього, приходити. Може, пару слів, Наталка, скажеш про воркшопи? Ми з Галою і з Ярославом продовжуємо працювати з підлітками у Львові. Зараз на базі Палацу культури імені Гната Хуткевича, дякуючи Григорію, нашому знайомству з ним. І в рамках курсів креативної школи ВИТ-ІФ також продовжуємо з ними робити виставу і буквально в понеділок в нас ми граємо виставу о 19:00, якщо є бажання прийти подивитись, також запрошуємо. А наступного тижня вирушаємо в Швецію на міжнародний фестиваль аматорських театрів, де будемо вже презентувати нашу виставу «Місця щасливих людей», теж з дітками-підлітками ВПО і львівськими, власне, над інтеграцією яких ми працюємо в рамках наших занять. Пару слів скажеш про чи виставу? Ми можемо 2 хвилини подивитися відео з минулого року одного проекту, який ми робили з моєю громадською організацією. Називається «Покажи себе», і там швидко розповідає про суть цього проекту. Можеш вмикати, в принципі. Проєкт «Покажи себе» з'явився на світ з нашого бажання поговорити з підлітками, як з тими, хто формуватиме наше завтра і наше майбутнє. Ми придумали його ще до початку Великої війни. Внаслідок пандемії випускники 2022 року останні 2 роки провели у ізоляції, і ми хотіли дати їм простір для самовираження. Непевність у нашому завтра, відчутна і до 24 лютого, після нього зросла до небачених досі масштабів. І тому ми вирішили робити цей проект тут і тепер. Ми оголосили open call для бажаючих взяти участь 15-17-річних, які з'їхалися до Львова з усієї України, втікаючи від війни. На жаль, підлітки здебільшого не владні над власним часом, і тому частину учасників та учасниць не змогли пройти з нами весь проєкт до фінальних показів. Впродовж 2 тижнів перформерка та викладачка Ярина Шумська з допомогою менторів та психологині Катерини Таранової працювали з юнацькою групою. Випробовували різні вправи, вчилися говорити про свої почуття і страхи, формулювали їх у художні жести, в рух, працювали з відчуттям часу і контексту, з особистими зацікавленнями, вміннями, досягненнями, багато експериментували. Це все дало можливість кожному відкрити нове у собі, запитати щось одне в одного, в самого себе, бо інколи вдале запитання дає більше натхнення, ніж відповідь. У фіналі кожен і кожна представили власні ідеї у формі індивідуального перформансу. Подивитися на підсумки творчої роботи прийшли дуже різні люди. Батьки і представники творчої спільноти Львова, випадкові перехожі, мешканці Підзамча і працівники Палацу Хоткевича, де і відбувався увесь проєкт. Хоч спочатку ми розраховували зібрати більшу групу учасників, наш досвід свідчить на користь малих груп. Перформанс став для них інструментом зробити крок у бік своїх страхів, непевності, внутрішніх і зовнішніх переживань і подолати їх. Адже перемога над собою – це найбільша перемога. І для того, щоб цей крок був безпечним, потрібне дружнє середовище, довіра і впевненість. Здається, у проєкті «Покажи себе» нам це вдалося.
там далі в цьому відео власне підсумкові перформанси, які готували наші учасники. І ще один проект, який якому я брав участь минулого року, відбувався в німецькому містечку Бауцен на базі Тепсіс-центру, який працює з біженцями, біженцями не тільки з України, а й з різних країн, які проживають в Німеччині. Була створена вистава. Вистава, яку режисував німецький режисер Георг Жено, він, власне, керує цим центром. І учасниками цієї вистави були діти з різних містечок Донбасу, це Миколаївка, Попасна, і не тільки Донбасу, були і діти із Запоріжжя, із Одеси, які переїхали, зараз живуть у Німеччині. Це вистава написана ними самими за допомогою драматургині Яни Гуменної, а ми з Юрієм Гуржи, німецьким музикантом, власне, займалися написанням пісень, і в результаті вийшла не просто вистава, а такий цілий мюзикл, який реалізували, і який буде, це не тільки разовий був показ на наступний рік, тому що ця вистава така передноворічна, буде показуватися теж в різних містах Німеччини за участі цих українських дітей. Там Найджел прийшов, да? Кличемо Найджела. Тобто ми можемо перейти до запитань, але ви можете їх також ставити і до Найджела і Ленки, про яких ми згадували, вони до нас приєдналися. Просто щоб одразу на них не переключатися. Можливо, є якісь там запитання чи спостереження, чи... Я хотів запитати... Так нормально. А, то? Я хотів запитати, скільки тривав табір? І як відбувався відбор дітей? Тому що 30 з 19. Скажи, давай ще розбавити. Табір тривав 10 днів. З 27-го, з 18-го по 27-ме. Як відбувався відбір? Ну, насправді це був дуже тяжкий вибір, тому що багато дітей, які цього потребують, які талановиті, які травмовані, які з історіями, насправді дуже багато, на жаль, потрібно було відсіяти. Ми обирали кожен, ми розподілились по регіонам, і кожен перечитував, переглядав. Діти писали про свої хобі, про мотивацію, чому вони власне хочуть потрапити до табору, і могли прикріпити також там фото, відео або якісь матеріали, які більше про них розказали. Власне, це те, на що ми спирались при своєму виборі, коли власне перечитували це все, переглядали. Ну, насправді дуже важко було відмовляти. Ми насправді все перечитали, все передивились, тобто це не був формальний вибір, і тому це було так десь тиждень, напевно, ми так дуже сиділи над цим і потім ще підсумовували, вичитували, обирали, хто врешті-решт поїде. Ще дуже важливо, що ми на березі спочатку домовилися командою, що є діти, які виїхали в якийсь момент, наприклад, до Львівської області або до якихось міст. Тому намагались фокусуватися, брати тих дітей, у яких не було можливості виїхати, які знаходились весь час або прожили окупацію, або знаходились, вимушені були знаходитись весь час в своїх містах. Знову ж таки, з одного боку, це важливо було, бо, вочевидь, це більш травмовані діти, а з іншого боку, нам було комфортніше збирати групи дітей, бо ми не могли з усієї України просто всіх зібрати. У нас були такі міста опорні, навколо яких ми обирали три області, з яких відбирали дітей. Також дуже багато дітей з маленьких містечок, не з великих міст. І ми теж хотіли допомогти їм розширити своє коло спілкування, власне. І ми всі знаємо, що культура зшиває країну. І ці нитки, вони найбільш міцні. І це також був наш критерій у відборі. Тобто у нас були квоти по областях, кожна з
15 лише дітей було з Харкова, а інші три області – це Херсон, Миколаїв, Одеса, там 10 дітей. Вітя, ти обрав? Я якраз обрав Запорізьку область, Дніпровську область. Я теж 10 дітей. Теж 10. І що хотів сказати, що ми намагалися також зберігати гендерний баланс, утримувати, щоб воно було збалансовано. По віковому також, щоб було збалансовано. Плюс також я враховував, щоб... Це було складно, бо треба було робити цей вибір, щоб була готовність, виходячи з мотивації, щоб у цих дітей була готовність до комунікації, до соціалізації. Бо були в мотиваціях такі запитання, я більше не хочу чути, як це, постріли, або я не хочу більше чути бомбардування. І я розумію, що ну наскільки це важливо, але я просто розумію, що якщо там ця дитина потрапить в ситуацію, контрастно від цього, це просто може створити більш травматичний контекст, ситуацію для неї, наприклад, да, от як один з варіантів. І плюс я дуже намагався дивитися на творчі компетенції, щоб вони різні були. Ну, бо вони писали, там, мені подобається тут, я займаюся танцями, я займаюся робототехнікою, мені дуже цікаво робити роботів, наприклад, хтось писав, або хтось писав, я граю в шаховому клубі, ну, от, просто щоб була от, розмаїття між ними, тому що, що важливо взагалі в груповому процесі, 70% роботи відбувається за рахунок групової динаміки, те, що називається, тобто самі учасники обмінюються досвідом, допомагають отримати внутрішній дозвіл на певні речі. Ну, хтось бачить, що ну, насправді співати можна. І це не обов'язково мені проходити там 10 років, навчаючись вокалу. Я можу поспівати разом. Слухай, в тебе класний голос, а давай щось заспіваємо. Все. І людина вже отримує підтвердження тому, що вона може спробувати. І от виходячи з цього, ми якраз і намагалися зробити максимально різноманітну групу. І далі вже балансувати. Ми формували шорт-ліст певний, і потім віддавали ще одній Світлані, так, наші колеги, щоб вона робила фінальний вибір, вже формувала фінальний список. У нас було таке чудове село Семенівка Чернігівської області, воно майже на кордоні з Росією, і вони подали всім селом. Ну, тобто, в буквальному сенсі подали всі діти, які були в цьому селі, напевно, тому що заявок було дуже багато. І я розумію, що мені потрібно брати одну всього лише дитину з цього села, яка поїде. І це було супер важко, ну, тому що це, знову ж таки, маленьке село, да, де всі один одного знають, де всі. І тобто, ну, були навіть такі випадки, що насправді, на жаль, у нас дуже обмежений відсоток, але хоч одна Ілона, але вона була. Ну і теж додати просто, що це також аудиторія, яка нас дивиться, що, можливо, хтось із батьків буде дивитись також, що вибір робити обов'язково необхідно. І ми отримували, на жаль, такі також листи, що от чому ви того вибрали, а от мене дитина теж нічим не гірша, чому вона не може поїхати. Дивіться, вибір треба робити, і насправді, якщо в когось не виходить в цей раз, є можливість іншого разу. Так? Тобто сприймати це як конкурси краси, чи там, я не знаю, конкурси талантів, неправильно. Це можливість, і ця можливість, вона, ну, в будь-якому випадку, коли відкритий open call, вона комусь, хтось може нею скористатись, хтось ні. І в цьому випадку треба також довіряти команді, яка відбирає, тому що завжди за цим вибором стоїть певний принцип, який не для того, щоб зневажити або якось знівелювати когось, а для того, щоб обрати ті, хто ту групу, яка зможе працювати, якій це буде найважливіше, можливо, зараз найнеобхідніше. Тому що, ну, навіть, звичайно, моя дитина, кожен думає, що моя дитина найкраща, найважливіша і прекрасна, так? Але це не означає, що інша дитина є не менш важливою. От і все. Це дуже важливо просто враховувати, пам'ятайте про це, там, ну, хто буде подавати. Вибачаюся. Не вийшло мені дати слово. Є ще питання? Просто щоб чути було на камеру. Хотіла запитати, власне, з приводу, ви казали, що має
ну, планується проєкт з військовими та з роботою з ПТСР. В якому саме форматі це буде відбуватися? Це, ну, чи це буде в форматі таких самих ретритів з долученням арт-терапевтів і якихось ще додаткових ресурсів? Чи це буде якийсь, не знаю, можливо, разом, ну, з їхніми сім'ями? Чи це буде більше як такий реабілітаційний варіант? Тобто можна детальніше от з цього приводу, якщо є якась інформація? Те, що ми плануємо, це в форматі ретриту. Тобто це буде не терапія, терапія – це буде відновлення. І це, ну, це також важливо розуміти, бо багатьох теж слово терапія відлякує, на жаль, досі. І також цей формат ретритів, він чим краще працює, тому що він, як і м'яка сила, працює більш на глибокому рівні, не довкола проблеми, а довкола підсилення і виведення на ресурс. Тобто, в якомусь моменті ви, як це, усвідомлення стресових станів, усвідомлення певних зон формування нових компетенцій, виходу там за межі, там лише, ну, бо багато людей, хто отримали травматичний досвід, мають тенденцію фіксуватися на травмі. І для того, щоб не залипнути лише в цьому, от формат ретритів, він насправді, який фокусується на цих творчих проявах себе, він працює глибше і м'якіше, тому що людина так чи інакше має внутрішню інтенцію відбалансуватися. Ну, не можна ходити постійно ось отак, правильно? Тобто ти будеш шукати балансу так чи інакше. В нашому психоемоційному якраз закладено цей момент, що ми насправді, у нас є і ресурс, і бажання знайти ось цей момент заземлення, центрування, балансування, повернення дихання. І саме довкола цього буде будуватися програма. Тобто це буде більше роботи з тілом, буде робота з голосом, буде робота з музикою, там точно буде робота з акторською майстерністю. І я думаю, що там нам треба буде додати більше от якраз, як це, робота з колаж, створенням колажу, малюванням, використанням, як створювати різні об'єкти, так само, як от ми з камінцями, ви бачили, робили момент, як, ну, намалювати ресурс, ну, не намалювати, а зробити ресурс. Там знайти в місці, де ми відпочиваємо, якийсь камінчик, який тобі найбільше подобається, так? І зробити його в ключі якоїсь конкретної теми. Наприклад, ресурс. От в такому ключі це буде відбуватися. І ми будемо більше обирати не сім'ї або групи людей, а індивідуально, тому що щоб людина поверталася до себе. Ну, це дуже важливо, трошки лячніше, але коли людина повертається до себе, це стійкіше залишається з нею потім. Ну, і вона це зможе принести в свій, ну, в оточення, в якому вона знаходиться. Якщо нема питань? У нас є 10 хвилин. Тоді ще можна питання задавати. А може ви зможете показати перформанс якийсь ще, запитали, що там відео напис Можете показати ще якийсь перформанс? Маєте на увазі там десь з рухом? Чи? Да, ви казали, що ви почали показувати презентацію, потім казали, що там є ще якісь варіанти. А, я думаю, що це скоріше про ту мову. Да, а про стаби ж на талію. Покажи себе.
я думаю. Там насправді довго, там є ще. Ви можете знайти на сторінці «Мистецька рада діалог», в Ютубі набрати просто «Мистецька рада діалог», і називається це «Покажи себе», «Perform yourself», і там. Так, воно там цього немає? Готова є, шоста. Ми можемо поширити в Інстаграмі посилання на це відео. Коли це дійсно цікаво і дуже професійно. А? Дуже професійно, не віриться, що люди, діти, які це зробили, підлітки, що вони раніше не мали з цим справи. Шосте відео. Ну це все завдяки Ірині Шуцькій, вона професійна зірка перформансу сучасного, я думаю, що... Одна з учасниць, яка була, вона так, коли ми працювали над імпровізацією, запропонувала, хто хоче, ми підемо зараз трошки познімаємо, попрацюємо також на повітрі. Одна учасниця підійшла і каже: «Ви знаєте, мені страшно». Я кажу: «Так пішли з нами просто за компанію, просто допоможе». У Гали було дві камери. Вона запропонувала їй познімати також з нами. Вона познімала, але потім, коли ввечері в нас була така, як спільна, такий вечір імпровізації рухової, музичної, вона наважилась, після того, як вона познімала, вона наважилась також вийти в простір і потанцювати разом з учасниками. І в кінці вона сказала, що насправді дуже вдячна за цей досвід, тому що, як виявилось, вона ставила танці маленьким діткам десь, там, ну, на різних, от, в школі і так далі, але вона не вважала, що достатньо може рухатись сама. І вона каже: «Боже, я собі сподобалася в цьому». Це теж класно. Так от, да. Ну що, якщо у вас є запитання для тих, хто з нами онлайн, то також пишіть в коментарі, комунікуйте. У нас є, окрім матеріалів, є от посилання на соцмережі. Ми відкриті до комунікації, до взаємодії. Якщо ви працюєте з конкретними групами людей, наприклад, і працюєте як громадська організація, то і у вас є ідеї, як співпрацювати, то пишіть. Якщо вам цікаво продовжити комунікацію, то теж не зволікайте написати чи уточнити, які можна матеріали де почитати, якщо їх немає, да? Або як продовжити взаємодію, чи де дізнаватися про якісь інші ініціативи за межами Art Therapy Force. Ну, тобто, наприклад, де навчатися тілесно-орієнтовній танцювально-руховій терапії, тілесно-орієнтовному підходу. Наприклад, да, якщо ви хочете фахово з цим працювати, або да, ну, от різні. Пишіть, і справді от, на сторінці ми намагаємося її зробити не тільки як лендинг, інформаційну дошку, а також як місце ресурсів і матеріалів. Тому там... І якщо ви знаєте якісь матеріали, до речі, для колег-терапевтів також, якщо ви знаєте якісь матеріали, які варто туди теж розмістити, теж надсилайте нам. Ось. Дякуємо за увагу. Дякую. За те, що були з нами. Дякую.